За два останні дні у Львівську обласну інфекційну лікарню з діагнозом кір госпіталізували 10 людей. Ще троє пацієнтів звернулися до медичних закладів області. Загалом на кір захворіло 323 людини, з них 270 дітей. Додам, що медики запевняють, єдиний метод запобігання хворобі – це щеплення. Якщо говорити за підсумками вихідних днів, субота, неділя, то в нас захворілих на кір збільшилося на 20 осіб. Хворіють діти не лише мешканці міста Львова, але і мешканці адміністративних територій Львівської області. Щодо госпіталізації, то за вихідні дні у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню було госпіталізовано 10 осіб, з них 9 дітей, 1 дорослий, і троє осіб було госпіталізовано в інфекційні стаціонари області. І впродовж минулого тижня на Львівщині з діагнозом ГРВІ госпіталізували 207 людей, з них 162 дітей віком до 17 років. Про це повідомляють у Львівському обласному лабораторному центрі. Загалом за минулий тиждень на грип захворіло майже 11 тисяч людей, а це майже на 1,5 тисячі більше, аніж за попередній тиждень. І в Україні запрацювала онлайн-платформа безкоштовної підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Про це сказала міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Платформа повинна забезпечити доступ до підготовки до тестування учням з міських та сільських шкіл, а також учням з тимчасово окупованих територій. Зараз на платформі доступні тренувальні заняття з математики, української мови та літератури, історії України, біології, фізики, хімії, географії та англійської мови. Кожен курс містить до сотні уроків. Також на порталі є 200 тестів та тренажери. Доступ безкоштовний. Нагадаю, сьогодні стартує реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного тестування. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщена інструкція для реєстрації. А у Львові затримали 3 автобуси, що належать Львівському комунальному підприємству АТП-1. Про це повідомив директор АТП-1 Орест Хамула. Нагадаю, всі автобуси підприємства є в системі «Рубіж», оскільки АТП-1 має боргові зобов'язання перед Львівським автобусним заводом. Волонтери закликають львів'ян допомогти харчами та засобами гігієни мешканцям Угнівського хоспісу. Люди, котрі там живуть, потребують цукор, борошно, масло, молоко, крупи та овочі. Також волонтери просять приносити побутові засоби. Ще потрібні тонометри та джгути. Усі охочі можуть приєднатися до поїздки в хоспіс, яка відбудеться 16 лютого. Небайдужі можуть звертатись до волонтерів за телефоном 067 75 65 8. 776. Речі можна приносити за адресою вулиця Котляревська, 2. У Львові хочуть збудувати крематорії та кладовище для домашніх тварин. Облаштування розпочнеться вже у цьому році, кажуть в ЛКП «Лев». У крематорії можна буде замовити індивідуальне спалювання та зберігання праху тварин в урні. У 2018 році обіцяють закупити обладнання і визначитися з точним місцем його розташування. Коли саме запрацює крематорій, у ЛКП наразі не готові сказати. Найімовірніше, крематорії та кладовище розташують на вулиці Шевченка – у районі Рясне-1. Зазначу, що наразі у Львові немає офіційного кладовища для тварин. Багато людей, просто які не знають, що робити, захоронюють тварин десь в лісопосадках, в межах міста, хоча це все заборонено і немає контролю за причиною смерті тварини, що може в подальшому вилазити шкідливими хворобами так, для інших тварин. Тому ми хочемо десь взяти це під такий свій контроль, під опіку, щоб не було цих несанкціонованих захоронень. І наостанок про погоду. Синоптики попереджають. Сьогодні у Львові ожеледиться. Водіям радять утриматися від поїздок на власних авто. А тим, хто вже виїхав, бути максимально уважними за кермом. Обирати помірну швидкість і дотримуватись безпечної дистанції та обов'язково вмикати фари. Водії великогабаритного транспорту просять при погіршенні погодних умов об'їжджати Львів. І у нас все на цю годину. Не пропустіть наступний випуск новин вже менш ніж за півгодини о 8:00. Не перемикайте у програмі «Доброго ранку, Львова». Ще багато цікавого попереду.